група «Новий Луцьк» – це майданчик, демократичний майданчик об'єднання людей з будь-якими політичними поглядами. В нас є представники різних партій, різних політичних течій, різного досвіду, різних ідей. В цьому лише в цьому і сила цієї групи. І я вважаю, що буде дуже добре, якщо ми і надалі продовжимо цю практику, і склад групи буде розширюватися за рахунок представників і існуючих фракцій, і існуючих груп, і за рахунок позафракційних депутатів. Група відкрита до співпраці, до діалогу. Якщо є пропозиція зустрічна, вона розглядається і приймається рішення. Є рішення поточні, а є рішення стратегічні. В даному випадку ви побачили поточне рішення. Можливо, воно є складовою стратегічною. Всім нам властиво переглядати свої позиції. Справа в тім, що я нічого особисто проти самого Ігоря Павловича не маю. Я маю проти впливу великого бізнесу на політику, коли змінюється рішення на догоду. На сьогоднішній день велику небезпеку для міста Луцька становить група компанії «Континіум», народні депутати Івахів і Єремєєв, які на сьогоднішній день мають свій представників в менеджменті двох найуспішніших, найбільших комунальних підприємств монополістів. Це є на сьогоднішній день велика небезпека. Справа в тім, що депутат, це він коли один, він взагалі майже не має сил. Тому поєднання зусиль на сьогоднішній день вимагає об'єднання усіх думок. Позиція, яку на сьогоднішній день обстоює Ігор Павлиця, мені особисто імпонує. Він вважає, що місто Луцьк має розвиватися, він має план, він про це оголошував під час своєї останньої прес-конференції, коли перебував в Луцьку. Чи плануєте ви балотуватися на посаду міського голови? Поки що це без коментарів.